Вас вже дістали звичайні петлі, а ви хочете з екранчиком? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо бездротові петлі нового покоління Blink Mi B2 від компанії Saramonic. Давайте подивимось. Петлі запаковані в чудовий кейс. Він вже не хард, але вже не софт. Він має чудову ручку для переноски, що дуже стане в нагоді. Ці петлі відрізняються від звичних вже нам своїм форм-фактором та методом використання. Ось так вони виглядають. На магнітиках заряджаються. І в такому компактному вигляді ви маєте і приймач, і передавачі. Повернемося до них пізніше. В комплекті є тримач під телефон, якщо ви кіноділ, що знімає на телефони. В окремому відділенні маємо цілий набір шнурочків, перехідничків, якихось наліпочок. В комплекті є захисні плівочки для захисту екрана ваших петелек, дві мохнатки, бо петлі дві, перехідничок під холодний башмачок, шнурочок USB-A на USB-C, один шнурочок з роз'ємами TTRS для мобільних телефонів, інший шнурочок TRS для камери, шнурочки для мобілочок – це міні-джек на Lightning та міні-джек на USB-C. Інноваційне рішення від компанії Saramonic – це кріплення ваших петелек за магнітик. В комплект йдуть дві площадочки, які ви чіпляєте на себе за допомогою крокодильчиків, а також магнітний майданчик для камери. В комплекті маємо 4 магнітики, і це дозволяє вам чіпляти петелечку під одежу. Показую. Магнітну шайбочку під футболочку. Причепили і все. Ви можете писати звук. А можете чіпляти за магнітик через крокодильчик. І ви ж запитаєте, а чого ж це рішення інноваційне? Показую. Вмикаємо. Бачимо OLED-дисплей. Бачимо, як працює петля. І маємо доступ до всіх налаштувань за допомогою тачскріну. Пальчиками поїлозили, все налаштували, надягнули на магнітик вашу петельку і працюєте. Налаштовувати ці петлі ви можете як за допомогою тачскріна та меню, так і за допомогою застосунку для мобільного телефону. Якщо ви модний молодіжний ютубер і тіктокер, то ці петлі точно для вас. Гарна, красива, функціональна річ. Підписуйтесь на наш ютубчик, на наш інстаграмчик та тіктокчик, а також завітайте на наш сайт dreamtech.ua, обирайте ті петлі, котрі вам до вподоби, покращуйте якість свого звука та відео. Працюйте!